компресор високого тиску слугує для наповнення балонів стисненим повітрям. Компресорна установка. Заправний клапан з манометром кінцевого тиску. Електродвигун. Станина. Клапан підтримки тиску. Фільтруюча система. Запобіжний клапан кінцевого тиску. Клапан зливу конденсату. Кінцевий сепаратор. Клапан зливу конденсату. Проміжний сепаратор. Задня сторона. Кран випуску конденсата. Кінцевий сепаратор. Фільтруюча система. Запобіжний клапан кінцевого тиску. Клапан підтримки тиску. Оливовимірювальний щуп. Приймальний фільтр. Заправний клапан з манометром кінцевого тиску. Ручка для транспортування. Штепсель кабеля з вимикачем та реле захисту двигуна. Принцип функціонування. Всмоктуючий вузол з фільтром, компресорний вузол, протиточний охолоджувач, проміжний сепаратор другого ступеню, випуск конденсата, кінцевий охолоджувач, фільтруюча система, заправний клапан з манометром кінцевого тиску. Процес заправки. Повітря всмоктується через всмоктуючий вузол та проходить систему грубої очистки. Компресор стискає повітря в діапазоні високого тиску. Стиснене повітря охолоджується після нагрівання та проходить багатоступеневу фільтрацію. Утворений конденсат, олива та вода відділяються шляхом випуску конденсату. Стиснене та очищене повітря заправляється у високонапірні накопичувальні ресивери за допомогою заправного пристрою. Даний компресор призначений для отримання стисненого повітря тиском до 330 атмосфер, який застосовується для дихання в апаратах на стисненому повітрі. Компресорний блок приводиться в дію електродвигуном з живленням від трифазної мережі змінного струму напругою 380 вольт. Перед початком роботи компресора особа, яка працює із обладнанням, перевіряє всі вузли та агрегати на герметичність, наявність рівня оливи та справності з'єднувальних елементів.
замовлення компресора. Приймальний фільтр або фільтр грубої очистки виймається та протирається внутрішня частина захисної кришки та приймального блоку від можливих залишків пилу та бруду. У випадку належного стану фільтрувального елемента він встановлюється та закріплюється на кріплення для подальшої роботи, а за інших обставин закріплюється новий. Фільтруюча багатоступенева система. Перед заміною патрона фільтра для кінцевої очистки стисненого повітря високонапірного фільтра із вбудованим водомасляним сепаратором необхідно відкрити клапани зливу конденсату проміжного та кінцевого сепаратора. Пересвідчитись, що на манометрі заправного блоку тиску в системі немає, та відкрутити головку блоку системи. Висмикнути патрон та протерти стінки різьбового з'єднання головки та блоку. Дістати новий фільтрувальний патрон, з'єднання промастити та вставити в посадкове з'єднання головки. По завершенню закрутити з'єднувальні елементи головки та блоку очистки. Заміна оливи. Перед початком заміни оливи необхідно дістати оливовимірювальний щуп та позбутись залишків оливи на ньому. Відгвинтити гвинт заглушку у нижній частині ємності з оливою та злити її залишки. Після чого загвинтити гвинт на місце. Через трубку оливовимірювального щупа залити нову оливу, рекомендовану заводом-виробником, та за допомогою щупа перевірити її рівень.